Комітет виборців України проаналізував видатки з бюджетів найбільших міст України на допомогу ЗСУ. Результати дослідження опублікували на своїх ресурсах 18 серпня. Ми взяли 40 найбільших українських міст, найбільших за населенням. Це, відповідно, всі обласні центри, плюс деякі просто великі міста, наприклад, Бердичів, Другобич, інші, які не є обласними центрами. В результаті ми надіслали міським радам запит на інформацію, в якому запитали в них про те, наскільки фінансово вони допомагають Збройним силам. Зокрема, ми говорили в першу чергу про кошти з бюджету. І так само ми їх попросили надати інформацію про їхні загальні видатки, щоб можна було співставити ці дві цифри і отримати відсоток, хто наскільки підтримує ЗСУ. Період, який нас цікавив, це початок війни і, відповідно, до червня 2023 року. Ми вважаємо, що 10 мільярдів гривень, які витратили за час війни на допомогу ЗСУ, міста загалом, які потрапили в наше дослідження, це досить солідна цифра. Хоча, звичайно, відсотку витрат є певні питання до окремих рад. Тут швидше можна виділяти навіть не аутсайдерів, а тих, хто іде, так би мовити, хто демонструє більші результати. Наприклад, місто Хмельницький, в якого 1 мільярд витрат, це дійсно дуже серйозний результат. Місто Чернівці невелике, але там понад 300 мільйонів гривень допомоги. Однак є міста, які вказали значно менші суми витрат, серед них Івано-Франківськ та Тернопіль. У відповіді на запит Тернопільська міська рада зазначила суму в 75 мільйонів гривень витрат на сектор оборони. Ми звернулися до міської ради, керівниця прес-служби Мар'яна Зварич пояснила так. Ці цифри не можна брати як за загальну цифру, тому що допомога, яка надається містом Тернополем, нашої Тернопільської міської ради, Тернопільської громади, є набагато більша. Перше, в нас є масштабна допомога від міст-побратимів, від громадських і благодійних організацій, від іноземних делегацій, які проходили і привозилися в міську раду, і міська рада одразу ж передавала військовим. Також вони не враховують ту допомогу, яку надає і в тому числі міська рада сім'ям захисників наших військових, наприклад, в місті Тернополі. Тернопільська міська рада, одна, можливо, із небагатьох, можливо, чи не єдина, забезпечила повністю безкоштовним харчуванням дітей-захисників, забезпечила безкоштовним відвідуванням гуртків, секцій, мистецьких закладів, спортивних закладів. Щоб ви розуміли, сума цих витрат лише для забезпечення безкоштовного харчування становить близько 20 мільйонів гривень. І окрім того, міська рада купляє всю необхідне обладнання по запиту командирів військових частин. А в нас постійно є запити від військових, що їм необхідно. Необхідне різне обладнання, різна допомога, військова форма, наприклад, там обладнання, радіостанції, системи Starlink. Була нарада про допомогу нашим захисникам, в тому числі то було пораховано, що це більше 100 мільйонів гривень, які були спрямовані на потреби військових частин. Також, за словами Мар'яни Зварич, не враховані витрати з міського бюджету на мобільну стоматологію, яка надає стоматологічну допомогу бійцям на передовій. Надали вже медичну допомогу понад 1500 захисників на передовій, не лише жителям міста Тернополя, нашим захисникам і всі, хто воюють. От на сьогоднішній день вони перебувають на запорізькому напрямку. 1000 – це і придбання мобільного автомобіля, і обладнання його, і зарплата тим самим працівникам медичної сфери, і всі медичні витрати, тобто медичні елементи, так, які потрібні в медичній стоматології. Аналітик Денис Рибачок пояснив, що текст запитів на інформацію всім міським радам надсилали однаковий. Частково проблема може бути в тому, хто як, в яких міських радах підійшов, наскільки сумлінно до опрацювання цього запиту. В Тернопільській міській раді могли зазначити, якби вважали за потрібне, і таку інформацію, про яку вони зараз говорять, але вони чомусь цього не зробили. Одне з питань в нашому запиті, воно досить чітко, чорним по білому написано, і якраз воно стосувалося того, скільки саме бюджетної допомоги отримують і військовослужбовці, і члени їх сімей. І, можливо, в Тернополі вирішили якось інакше сприйняли саме запитання, і, можливо, дійсно їхні видатки є певним чином більші. Але тоді було б добре почути офіційні цифри, які готова запропонувати сама міська рада. Станом на зараз видатки Тернополя не є значними в порівнянні з іншими містами. Наприклад, таке місто як Бердичів, яке, очевидно, є меншим і за розміром за Тернопіль, і за статусом за Тернопіль. Бердичівська міська рада відзвітувала, що витратила близько 100 мільйонів гривень. Звичайно, є завжди певні нюанси, пов'язані з неформальною частиною,
Наприклад, міста можуть брати опосередковану участь в допомозі ЗСУ через благодійні фонди, через там різні громадські організації, через просто інші установи. Але ми це не враховували в нашому запиті, не враховували ні для кого, тому що ми були зосереджені саме на бюджетній підтримці, яку можна виміряти кількісно. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.